Що хочу сьогодні на тему поговорити. Різьба по дереву. Що вона дає взагалі? Якими навиками потрібно володіти, щоб почати різьбити? Чого всі стремляться? Ну, чому багатьом хочеться навчитися такого виду ремесла чи мистецтва? Перш за все, ну от, я займаюся вже достатньо багато років різьбою по дереву. І що я зауважив? У принципі, різьба по дереву, воно дає таке вміння різьбити. Взагалі, будь-які творчі навики, там, малювання, вишивка, бісероплетіння і таке інше. Вони розвивають людину, якесь відчуття гармонії. Так, людина взагалі стремиться до гармонії. Природа нас так збудувала, що ми якби тягнемося до... Ну, інша справа, що сучасність трошки впливає на наше світосприйняття. От. Ну от, ну менше з тим. Хочу вернутися до теми. Нагадаю, тема така от різьба по дереву. Що дає взагалі вміння різьбити? І взагалі, які потрібні навики для такого виду ремесла? Ну, це в якійсь мірі ремесло, але на сьогоднішній, ну, в принципі, скоріше за все було. На сьогоднішній день це вже якесь як мистецтво. Тому що вже в таких масштабах таких, як було раніше, нема такого вже поняття. Буквально років 10 тому були досить серйозні масштаби. Це можна було назвати ремесло. Вже на сьогоднішній день вже воно вже як ремесло відпадає. Чому? Тому що стає менша затребуваність в різьбі. І відповідно необхідно шукати якісь шляхи вдосконалення, самовдосконалення. От я, допустимо, займаюся вже досить давно різьбою. З 15 років, в принципі. От. Дуже 20 років я займаюся вже в різьбі, живу цим. От. І зауважив одну тенденцію. Кажу, якщо раніше було роботи стільки, що просто ти закінчуєш одну, а тебе вже чекає наступна. То на сьогоднішній день вже такого нема. Ну, плюс вже якісь хочеться чогось. Хочеться чогось цікавого, оригінального, а затребуваності вже немає в такому. Буквально всі хочуть, ну зараз в моді більше простота. Так, вже в таких великих масштабах нема різьблення. Вже треба щось видумувати, придумувати. Народ йде до простоти, хочуть чим простіше зробити. Відповідно, ми, майстри, хочемо вдосконалюватися, робити речі якісь складніші, класичні такі, ну, випробувати себе в складних речах. Не виходить в тій повній мірі, так як немає тут замовника і немає затребуваності в такому, щоб робити щось надзвичайно складне, класичне. Ну і в світі, в принципі,
те ж саме. В світі те ж саме. Якось тут все спрощується. От. Ну, але різьба як така, вона в будь-якому випадку буде розвиватися, можливо, не так, як було. Навчальні заклади, які займалися вихованням і вирощуванням професіоналів, також вже відживають своє. Ну, скоріше за все, оце на YouTube. Він дасть якийсь розвиток, якийсь такий сучасніший. Тому що через YouTube можна, от зараз от я працюю, говорю, знімаю, ну от прийду ввечері, можливо, змонтую. З, як то кажуть, шию докупи всі файлики і виставлю вам на огляд, на розгляд, так? Ну і вернемося. Чому це буде цей вид мистецтва розвиватися? Тому що різьба дає в першу чергу, на сьогодні будемо говорити чітко про різьбу. Різьба дає в першу чергу відчуття гармонії, естетичні відчуття. Тобто, щоб займатися різьбою в класичному її вигляді, все ж таки треба володіти якимись елементарними відчуттями міри, пропорцій. От. Що, в принципі, різьблення по дереву, як таке, буде все ж таки розвиватися, незважаючи, ну, правда, трошечки по-іншому, але воно буде продовжувати жити. І моя думка, що все ж таки це буде більше переходити в хобі, так як на сьогоднішній день щораз менше стає все популярне. Тобто от зараз ми можемо спостерігати, більш людям подобаються прості речі, там, скажімо, дошку взяли гнилувату, залили боксітною смолою. І воно якби гарно виглядає і нічого в тому такого немає, да? Це буде переходити в таке в хобі напрямок. От, людина буде це займатися для душі. Можливо, з часом воно якось трансформується якось в інші трошечки по-іншому. Але такі реалії. Скажімо, от таке звучить часто питання, немає художніх навиків, але хочеться спробувати різьбити, хочеться різьбити іконостаси там створювати і таке інше. Декор. Ну, скажімо так, зараз не є. Зараз достатньо легко знайти якусь інформацію. Достатньо легко. І можна запросто виховувати, як то кажуть, художній смак. Насичуватися якимись гарними речами. Зараз є купа сайтів, таких як, допустим, соціальних мереж, таких як Pinterest, там, в Фейсбуці багато, в Ютубі. Тобто в всіх соціальних мережах є достатньо багато інформації для того, щоб насититися цим. Багато людей ділиться, майстрів багато ділиться своїм досвідом. От. Відповідно, можна сміло брати і впитувати в себе всю цю інформацію і пробувати реалізовувати
на практиці. Ну, яка моя порада, якщо б ви запитали? Ну, можу сказати тільки, все залежить від цілі, від запиту самого майстра, так? Починаючого майстра, людини, яка хоче зайнятися цим видом мистецтва. Все-таки, на мою думку, треба опановувати класичні прийоми, тобто класичну різьбу, Потім довго не зациклюватися на тому, вивчити якісь елементарні ази, освоїти класичні елементи, потім можна щось експериментувати і пробувати своє. Спочатку ми вчимо алфавіт, вчимо вірші, читаємо книжки, там, якісь поеми, ще щось. А потім нам хочеться щось написати, якісь з'являються думки. Хочеш почати писати? Читай. Так. Так само і тут. Хочеш придумати щось своє, ну, якісь втілити свої задуми, ідеї, пробуй повторити вже це ж те, що вже хтось зробив. Тобто, щоб зрозуміти якісь моменти. От. І на тому воно дасть якісь елементарні навики, розуміння інструменту, матеріалу. І потім можна буде собі якісь робити експерименти і вносити якісь свої корективи. Зразу всім хочеться різати іконостаси, там, художню різьбу, зразу там рози, троянди. Так. Я розумію, що хочеться. Але я, на мою думку, все-таки треба почати з елементарних речей, освоїти трогранну виємчасту різьбу. Тобто вивчити ці якісь прийоми, а прийоми там досить такі прості і одночасно складні. Прості в тому сенсі, що там, грубо кажучи, можна сказати, два прийоми заколов підрізав. Складність тут в тому, що не так це все просто виконати, як воно як виглядає. Чому? Тому що, по-перше, фізично треба напрягтися. От. Ну, а по-друге, тут матеріал, гострота інструменту, відповідно, вносить свої корективи також. І трогранна виємчаста різьба. Я не кажу, там не обов'язково досить багато займатися тим. То буквально кілька прийомів. Там розетки є класичні, якийсь орнамент зробити, пройти той етап і освоювати наступний етап. От. І трогранна виємчаста різьба в класичному її прояві, вона, в принципі, все починалося з нього, навіть той самий, ну, все починається з геометрії, геометричні фігури. Тобто, навіть оця сама художня різьба, завитки, валютки там, і от все це. Все ж складається з геометричних форм. Навіть креслячи, малюючи от цю колону, мені треба, я спочатку формую прямокутник, в якому я буду розміщати цю колону, потім ділю на секції. Тобто це, ну, та ж сама художня різьба, художнє різьблення, складається з геометричних фігур. І освоївши ці ази, все ж починати треба спочатку, не десь стрибати з середини. Так, буває, ну, є винятки, людям виходить. Ми встрибнули, десь Богом закладено той талант швидко ловити на люту. От. Ну, не всім то дано так на поверхні. Багатьом треба трошечки пропотіти, щоб досягти якогось результат.
І починати треба з початку. Початок це є трьогранна виємчаста різьба. Заколов, підрізав, заколов, підрізав. І це дає розуміння матеріалу, інструменту, художнього бачення. Ну, а там далі кожен візьме щось своє. Придумувати велосипед можна, звичайно, але треба поїздити на тому, який вже є придуманий. Тоді трошечки по-іншому буде відношення. От моя така думка на цю тему. Так що починати треба з косяка і дощечки. Комусь хватить годину, комусь тиждень, а комусь місяць, а комусь більше. Ну, я це розказую відносно того, як я це проходив. Спочатку було трьогранна виємчаста різьба, а потім, ну, правда, потім я проходив ще яворівську різьбу, ну, така специфіка навчання була. Також цікава різьба, в принципі, ну, трошки відрізняється своєю специфікою виконання, ну, в принципі, на то вона і яворівська. Так ось цікава різьба. От. Але, ну, на жаль, не є досить популярною в світі. Я думаю, що різьблення буде жити, розвиватися. Ну, правда, трошечки не в таких реаліях, як колись. Як би хотілося, можливо. Ну, не знаю. Як то кажуть, поживемо, побачимо. А так зразу братися, різьбити квіточку там, чи валютку, чи... Ну, можна, звичайно. Якщо є інструмент, є бажання, є умови. От. Але то рідко воно дає якісь зразу результати. Єдине, щоб відчути смак. Але щоб зрозуміти саму специфіку, треба поступово, плавно входити в процес. І на питання, ну, звучало в мене питання, що хочеться різьбити, а нема художніх навиків. Ну, як на мене, в різьбі потрібно мати художні навики. От. Що таке, ну, що таке художні навики? Художні навики – це хоча б вміти тримати олівець в руках, і щось елементарне можна було. Не треба там зразу портрети вимальовувати, але треба розуміти якісь світлотіні, простий олівець і вперед. Зараз багато є навчань по тих всіх темах, і можна вивчити. Бо в різьбі потрібно вміти хоча б малювати олівця. Не обов'язково там фарбами зразу ж, а олівець – це важливо, тому що в різьбленні олівець – це є невід'ємна частина, як стамеска. Ось. І не вмію, ну, коли мені пишуть, не вмію, не маю художніх навиків, але хочу різьбити, ну, що робити? Брати олівець в руки і щось перемальовувати, щось заштриховувати. Повірте мені, це полегшить. Бо вміння різьбити, а не вміння малювати, ну, я таких, в принципі, не знаю. Хто би гарно різьбив, але не вмів малювати. Це дуже рідкість, я не знаю навіть таких, чесно, людей. Я навіть скажу по собі, що я десь, це якби паралельно, я також не є художник в класичному його прояві, от. Але вмію тримати олівець і щось та й намалювати, придумати якийсь задум свій, перенести на папір. Ну, інша справа вже потім, можливо, в наступних якихось розмовах
тему там ліпнини, пластиліні чи в глині. Може поговоримо ще на цю тему. Як буде настрій. Так що не треба себе тішити ілюзіями, що типу нема стамесок, я не можу різьбити. Можна елементарно зробити косячок собі і освоювати дерево. І заточку, що немаловажливо. Заточку інструменту. Це також окреме питання. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. Так що я знаю, про що я говорю. Тому що я проходив сам з повного нуля, не побоюсь того слова, до якихось результатів. І от на сьогоднішній день ділюся з вами своїми якимись думками. І є що, в принципі, показати і розказати. Можливо, я не такий там красномовець, так? Ну, але хочеться поділитися. Ну, от десь так. Напишіть, чи подобається вам такий формат, чи не подобається. І, можливо, якісь зауваження. Ну, все. Всім до зустрічі. Зустрінемося.